Рекордсмен із глибинки, звичайний хлопчина із Краснопілля повторив світовий рекорд. Артем Сіробаба на обласних змаганнях із воркауту 19 разів підтягувався із 32-кілограмовою гирою. Наш журналіст Дмитро Шпірко поїхав за 40 кілометрів від Сум, аби познайомитися з юним богатирем, і привіз ось такий матеріал. Краснопілля – звичайнісінький районний центр, близько 9 тисяч населення. Але це селище зростило справжнього богатиря. Знайомтеся, це Артем Сіробаба, і йому 17. Ми заходимо на стадіон «Колос», тренуюся я на ньому доволі часто. Ну, делаю пробіжку пару кілометрів, тобто після тренувок можу пробігтися. Кілька днів тому у Сумах на обласних змаганнях хлопець повторив рекорд білоруса у підтягуванні із гирою вагою 32 кілограми. Це дорівнює найкращому результату у світі. Ти сам усвідомлюєш, що ти є рекордсменом світу? Ну, я на даний момент не усвідомлюю. Тобто, якби, ну, це не предел моїх можливостей. Я думаю, що ще буде більше, ніж рекорд світу. До турніка рекордсмен світу вперше підійшов через хворобу спини. Батько згадує, турніком Артем спершу вилікував себе, а тепер допомагає людям правильно тренуватися у цьому тренажерному залі. Він такий собі спортсмен-одинак більше, який тільки за допомогою інтернету, за допомогою ну, якихось методик, які знову ж таки він черпає в інтернеті, без допомоги іззовні, торить собі цю дорогу. Сьогодні він перед камерою СТС покаже майстер-клас. Артем вдягає спеціальний пояс, до нього ланцюгом кріпить гирю і підходить до снаряду. Для офіційної фіксації світового рекорду змагань обласного рівня було замало. Повторити своє досягнення чи навіть перевершити атлет із Краснопілля зможе 27 серпня на чемпіонаті України в Києві, де його рекорд зможуть зареєструвати офіційно. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.